Вже з 1 квітня пацієнт вільно обирає лікарню та лікаря не лише на первинці, а й для спеціалізованої допомоги. На вибір пацієнта не впливає ані реєстрація, ані форма власності закладу. Головна умова вибору – контракт лікарні з Національною службою здоров'я. Національна служба уклала договори більше ніж з 1600 закладами, спеціалізованими закладами охорони здоров'я. Серед них є 65 приватних закладів та ФОПів. За договорами Національна служба здоров'я за один місяць вже встигла виплати більше 5,6 мільярдів гривень. 1000 закладів за договором з Національною службою здоров'я внаслідок реформи отримала більше коштів, ніж вона отримувала за медичною субвенцією. Щодо західного регіону, то Західний міжрегіональний департамент опікується 478 закладами охорони здоров'я 8 областей – Львівської, Рівненської, Волинської, Закарпатської, Чернівецької, Івано-Франківської, Тернопільської та Хмельницької. Сума контрактів цих закладів на рік складає понад 13 мільярдів гривень. У квітні 446 спеціалізованих та 8 закладів, які надають екстрену медичну допомогу, отримали аванс від Національної служби у розмірі понад 1,2 мільярди гривень. Закладів, які в нових умовах фінансування матимуть бюджет від Національної служби більше, ніж було за часи субвенції, досить багато по кожній з областей Західного регіонального міжрегіонального департаменту. І як можна побачити, наприклад, гроші дійсно перерозподіляють туди, де вони найбільше потрібні. А фінансування Ужгородського міського пологового будинку за контрактом з Національною службою – це 95,6 мільйонів гривень. І це і в 5,4 рази більше минулорічної медичної субвенції, яка складала 17,6 мільйонів гривень. У Закарпатській області найбільше суми нарахувань за контрактом з НЦЗУ з комунальними закладами отримали Закарпатська обласна клінічна лікарня імені Андрія Новика – 13,6 мільйонів гривень, Мукачівська центральна районна лікарня та Виноградівська районна лікарня – по понад 8 мільйонів гривень. Варто додати, умовою фінансування є надання закладами електронної звітності. Кожна надана послуга, кожна консультація фіксується в електронній системі охорони здоров'я. На сьогодні в електронній системі охорони здоров'я вже виписано 100 тисяч електронних направлень. Електронні медичні записи ведуться понад для 2 мільйонів пацієнтів. Електронна система охорони здоров'я працює, реєстри наповнюються цінними даними, цінними управлінськими даними, на яких потім будується і державна політика розробляється, і які бере до уваги головний лікар, він розуміє, яким чином, які є його витратні статті, доходні статті, яким чином працює його лікарня, які вона послуги надає, які в нього є, яка може бути стратегія, яка може бути тактика у конкретного закладу. Серед електронних направлень левова частка займає консультації спеціаліста близько 82% направлень, на візуальні дослідження – 10% і 3% на лабораторні процедури, решта 5% – це інші види направлень. Також Кабінет міністрів прийняв відповідну постанову, якою затвердив в рамках програми медичних гарантій окремі пакети з надання медичних послуг пацієнтам з підозрою або встановленою коронавірусною хворобою. Пакети передбачають надання послуг із тестування, екстреної та стаціонарної медичної допомоги. Нагадаємо, міністр охорони здоров'я на заклик президента озвучив, що медичну реформу переглядає. Адже недопустимо, щоб без роботи залишилося 50 тисяч лікарів, пацієнти психіатричних та туберкульозних закладів, а лікарні закривалися.